Доброго ранку, шановні телеглядачі. В ефірі інформаційний випуск у студії ведуча Ольга Несміянова. На 10 мільйонів гривень більше, аніж торік, отримала цього року Хмельниччина на реалізацію програми «Доступні ліки». Загалом з державного бюджету виділено 33 мільйони 121 тисяча гривень. Зросла і кількість аптечних закладів, які беруть участь у програмі. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Ольга Трач. За її словами, в області реалізують доступні ліки за рецептами 396 аптечних пунктів. У цьому році їх стало на 36 більше. Кошти у рамках урядової програми аптекам повертають місцеві казначейства. Якщо порівняти з минулим роком, коли було на 17 рік на своєму 23 мільйона, то 33 мільйони тут на 10 мільйонів збільшили. Я рахую, що це, ну, все буде достатньо. Для того, щоб аптеки не влазили в борги таким чином, сума була розподілена пропорційно на кожен місяць. Іноді таке буває, що за цей от ліміт, який розрахований на місяць, вони виходять за межі його, і відповідно тоді аптека не хоче відпускати, тому що вони не хочуть заходити в борги. Коли потім повертаються кошти, гасяться борги, тоді якби знову йде, вже відпускаються рецепти. Як в області контролюють ціни на препарати, які відпускаються за програмою «Доступні ліки», і чи вистачає грошей на її реалізацію у Хмельницькому, розповість моя колега Ірина Аріон у денних випусках новин. Лауреатом обласної літературної премії імені Миколи Федунця став хмельничанин Анатолій Ненцінський. За словами заступника директора обласного літературного музею Людмили Данилюк, премію у розмірі 10 тисяч гривень йому присудили за цьогорічну збірку поезій «Побачення із собою». Нагородження лауреата відбудеться сьогодні об 11 годині. В обласному літмузеї працюватиме моя колега Ірина Хижа. Подробиці розповість у вечірніх випусках новин. Нагадаю, щорічну премію імені Миколи Федунця за кращу поетичну збірку присуджують 4-й рік поспіль. Нагородження щоразу відбувається 20 червня у День пам'яті письменника. Сьогодні у Хмельницькому розпочинає роботу перший всеукраїнський форум старост об'єднаних територіальних громад. Як повідомив директор Центру підвищення кваліфікації управлінських кадрів Микола Баюк, Хмельниччина стала місцем його проведення через те, що кожен третій з обраних в Україні старост з нашої області. 17 січня 2016 року у нас відбулися перші вибори старост об'єднаної територіальної громади, і це була Гуменецька об'єднана територіальна громада. За цей період у нас на Хмельниччині вже обрано 205 старост із 653 старост всієї України. Яка потреба в даному форумі? Потреба в тому, що потрібно вже говорити про те, що зроблено, про те, які є проблеми і які в кожного із старост на старостинському округах є пріоритети вирішення тих проблем. Робота форуму розрахована на 2 дні. Сьогодні його теоретична та дискусійна частина. А от завтра учасникам форуму запропонують виїхати у громади. Вони будуть мати нагоду ознайомитися із кращими практиками роботи старост на старостинських округах в Полонській об'єднаній територіальній громаді, Війтовецькій, Волочиській, Сатанівській, Дунаєвецькій селищній, Дунаєвецькій міській об'єднаних територіальних громадах, а також в Гуменецькій об'єднаній територіальній громадах. Ось таких 6 локацій, де на протязі половину дня, 21 числа, учасники форуму зможуть попрацювати і подивитися, що у нас є, які у нас є проблеми, які у нас є здобутки. Участь у роботі форуму підтвердили 125 старост об'єднаних громад України і 185 старост Хмельниччини, зазначив Микола Баюк. Від забуття до відкриття. Із такою назвою наступної середи, 27 червня, у галереї мистецтв Кам'янець-Подільського державного історичного музею заповідника відбудеться відкритий захист бакалаврських робіт студентів спеціальності реставрація творів мистецтва. Як повідомила зберігач фондів музею Інна Швець, початок заходу о 10-й годині. Вхід вільний, загалом в експозиції будуть представлені 6 робіт. Це живописні твори, які зберігалися у фондах історичного музею і які були відреставровані студентами нашого Кам'янець-Подільського університету. Загалом будуть іконописні роботи і 2 роботи Жудіна. Під час захисту роботи можна буде побачити, потім роботи будуть забрані у фонди, їх будуть вдягати в рами. І вже коли буде формуватися наступна виставка, куди вони потраплять, чи в іконописний зал, чи в зал портретів.
За словами Інни Швець, студенти університету за 9 років відреставрували більше сотні творів мистецтва із фондів музею. Вже відреставровано понад 100 робіт. Загалом на сьогоднішній день роботи, які виставлені нас в картині галереї, це і роботи Жудіна, це і іконописні роботи, і також портретні роботи, це всі роботи, які були відреставровані. Зараз на реставрації в нас знаходиться десь понад 50 робіт. Таким був інформаційний ранок середи. Дякую, що були з нами, і побачимося о 13:30.